Ми вбиваємо ворогів. Це основна наша задача. Особовий склад в ТРО завжди дуже такий строкатий. Один постріл, одне знищення. Все чітко. Я думаю, що все буде добре в цьому році. Ми наближаємо перемогу. Саме цей батальйон, як батальйон формувався в літом 22-го року. До цього це була рота спецпризначення нашої бригади. Потім вже от влітку було роту переформатовано в батальйон. Батальйон з літа по початок жовтня проходив формування, стадію формування та підготовку. І всередині жовтня минулого року вийшов в зону бойових дій під Миколаєвом. Якраз на цьому етапі я його і приймав. Коли це була ще рота спецпризначення, то військовослужбовці роти були задіяні з самого початку в боях під Києвом. Приймали участь у боях за Мощун, приймали участь в боях на Чернігівському напрямку. Потім, коли противник відступив з Київщини, деякі підрозділи роти були направлені в Харківську та Донецьку область, приймали участь там в боях. Досить активні велись бойові дії підрозділом. Були загиблі, на жаль, є поранені, які досі ще перебувають на реабілітації з тих часів. Ми вбиваємо ворогів. Це основна наша задача. Ми наближаємо перемогу. Ну, розкривати наші завдання я не маю можливості. Ми активно працюємо. Важкі механізовані танкові чи артилерійські бригади сухопутних військ мають свої задачі. Сили ТРО до початку повномасштабного вторгнення, ну, їх планували застосовувати зовсім по-іншому. На жаль, через те, що обстановка на фронті вимагає більшої кількості особового складу, ніж є наразі в сухопутних військах, ТРО активно підключилося до ведення бойових дій як підрозділи сухопутки. Особовий склад в ТРО завжди дуже такий строкатий. Тут можуть бути хто завгодно. У мене в батальйонах були депутати міських рад, радники мерів, директори великих підприємств або там топ-менеджмент підприємств, власники підприємств і там директори різних організацій, тобто там багато айтішників. Ну, тут можуть бути абсолютно дуже різноманітні люди, і якщо командир правильно їх застосовує на тих, ну, згідно тих скілів, скажімо так, які у них є, тоді дуже підрозділ виходить дуже боєздатний. Тому що ці люди, скажімо так, вони мають ширший погляд на можливості застосування різних сил і засобів, можливості застосування людей. У них реально набагато ширший такий от саме погляд на ці моменти, і набагато ефективніше виходить з ними працювати. Ще один важливий момент – це наповненість особовим складом саме добровольцями, які прийшли з початком повномасштабного вторгнення в сили ТРО. Ну, там, попередній мій батальйон на 100% був, складався саме з добровольців. Люди з цивільною роботою ніколи до війська не мали стосунку, а потім відчули поштовх, зрозуміли, що так, хто, якщо не ми. І пішли, і воюють, і прекрасно воюють. Перевчаються, здобувають необхідні навички. Я далекий від думки, що там якась велика частина цих людей залишиться у Збройних силах. Ні, вони вернуться на свою роботу. Але, по-перше, вони навчать штатних офіцерів, як це правильно робити, як це робити по-сучасному. Да?
А ще вони створять величезну купу методичних матеріалів, які залишаться і по яким будуть працювати далі Збройні Сили. Оце з двох сторін. По-перше, вливання цивільних спеціалістів в Збройні Сили. По-друге, вимоги стандартів НАТО, які в нас активно впроваджуються в Збройних Силах. Оце з двох сторін, я думаю, дасть хороший ефект. І армія вийде сучаснішою суттєво. Яка різниця чітко проглядається, це різниця в кількості боєприпасів, артилерійських та мінометних у нас тоді і у нас зараз. Так само і у противника. От, чітко спостерігалася оця різниця десь на середині літа, коли у нас з'явилися в Збройних Силах Хаймерси. Перша половина літа, от вона чітко було отак видно, що у них суттєва перевага в кількості боєприпасів і кількості артилерії. Вони дозволяли собі ураження артилерійським вогнем самих мілких і незначних цілей, або просто от для такий безпокоюючий огонь вести, да, по умовно, десь по тому району, де розосереджені наші військовослужбовці. Тобто ніякого дефіциту в боєприпасах вони не відчували. В той же час у нас навпаки на гармату було там по декілька снарядів на день, чи на міномет так само. Ми дозволяли собі стріляти тільки в чітку ціль під коригування дроном, яку ми добре бачимо і так далі. То от десь на середині літа, коли з'явилися перші хаймерси, і почали наносити ураження по складам боєприпасів противника, інтенсивність їхнього артилерійського вогню суттєво знизилась. Суттєво, дуже сильно. І потім, далі, кількість артилерійських систем у нас нарощувалась, у них знижувалась. І от на сьогоднішній день, з того, що ми там спостерігаємо у нас тут зараз, ми їх суттєво переважаємо в контрбатарейній боротьбі, тому що артилерійські системи наявні зараз у нас по своїм тактико-технічним характеристикам набагато кращі, ніж у противника. Високоточні снаряди, які чітко б'ють в ціль, не потребують там великого використання їх кількості. Один постріл, одне знищення. Все чітко. Тут ми їх зараз там суттєво відтіснили вже від берега за рахунок оцих високоточних систем артилерійських. Вони собі вже не дозволяють вільно себе почувати в прибережній зоні. Вони вже так... Та піхота, яка тут знаходиться, ну це вона знищується там вже нами, мінометами. Вони вже себе вільно не почувають, так повзають, перебігають. А артилерійські системи вже вибивають їхню більш важку і дорожчу техніку, яка розташовується на глибину, відтісняє від берега активно. Поповнюється, безумовно, вогонь противник веде постійно, куди дістає. Єдине, що от чітко видно, що вони не намагаються діставати десь глибше, ніж там, на населені пункти прибережної зони. Бо для того, щоб стріляти далі в глибину, їм доводиться ближче під'їжджати до берега, відповідно, в зону ураження нашими системами. І тут вони або будуть знищені, або ж не намагаються заїжджати в цю зону. І останнім часом активно ми фіксуємо, що вони активно застосовують ці баражуючі авіабомби, які запускають з літаків з великої відстані, і от вони наносять ураження ними по населеним пунктам, які по берегу річки Дніпро. Неприцільно, якогось суттєвого ураження наших підрозділів немає, але просто розвалюють села, міста. Вони ж дозволяли собі під'їжджати, ну вони стріляли по суті по Миколаєву, ну, скоріш за все, вже з правого берега Дніпра. І відколи вони були вимушені перейти на лівий берег, і ще й відтіснили їх нашою артилерією вглиб території на лівобережжі, вони просто до Миколаєва не дістають. Ми не фіксуємо, щоб вони прям борзо через Дніпро
перепливали їхні диверсійні групи. Ну, ми їм не даємо такої можливості. Ну, глобально різниці великої немає насправді. Спроби, ну, тобто, і там, от зараз передній край вже чітко визначений, є чіткі лінії розмежування. В основному це безперервні артилерійські та мінометні дуелі, які періодично переростають в спроби штурмових дій чи з одного чи з іншого напрямку, з одної чи іншої сторони, поки це не дійде до формування якогось серйозного удару в наступі чи нашого, чи їхнього. Ну, верніше, їхніх ударів наступальних вже давно таких суттєвих не спостерігається. Оце тільки спроби зимою на Вугледарі там, і Авдіївка, Бахмут. Ну, там більше застосування піхоти йде, ніж якихось таких з'єднань військових потужних. Я не вірю в те, що вони спроможні на сьогоднішній день піти в наступ. Ну, принаймні, на сьогоднішній день, по тим даним, якими ми володіємо, ніяких угрупувань, спроможних до наступальних дій, на нашому напрямку не спостерігається. Да й, власне, якби у Росії на сьогоднішній день була спроможність якісь серйозні наступальні дії організувати, вони би це зробили вже протягом зими. Ну, власне, вони пробували. Але оскільки були розбиті на тих напрямках, на яких вони пробували, от на тому їх наступальний пил знизився вже. Все, що вони могли, вони вже зробили. Далі, я думаю, що вони зосередяться якраз на оборонних діях, оскільки там широко анонсований наш контрнаступ, вони до нього будуть готуватися, безумовно. У них там багатоешелонована оборона побудована, досить на серйозну глибину, більш такі боєздатні підрозділи відведені вглибше. Тут на передньому краї ми зараз фіксуємо в основному це мобілізованих, ці мотострілецькі підрозділи їхні, таке, те, чого їм не жалко, не шкода. Більш боєздатні підрозділи стоять глибше, але я думаю, що це їм не допоможе. Тут я хочу нагадати, що перед початком Херсонської операції от на цих територіях, де ми зараз знаходимося, тут знаходились найкращі підрозділи десантних військ. Найкращі підрозділи. Вся десантура російської армії була зосереджена отут на правобережжі Херсонської області. Ну, тим не менше, це їм не допомогло. Операція по звільненню Херсона була спланована дуже грамотно, потужно, і противник там десь, володіючи інформацією про те, які сили і засоби українці зосередили на цьому напрямку, відвідавши десь в перших там зіткненнях, що це таке буде, вони усвідомили, що їм краще відійти на лівобережжя і зайняти оборону по Дніпру. Інакше би вони були просто розгромлені. Я думаю, що все буде добре в цьому році. Серед російського ленд-лізу у нас є один БТР-82А, і у нас є там досить немала кількість боєприпасів, які були залишені противником під час відходу з правобережжя Херсонщини. Тут всі посадки були забиті снарядами, патронами, гранатами, мінами. Ну, звичайно, величезну кількість мін вони залишили в мінних полях. Заміновано тут практично все. На жаль, гинуть цивільні люди, на жаль, фермери не можуть обробляти поля, оскільки мінування дуже суттєве. Незважаючи на те, що і наші підрозділи, і сусідні, і ДСНС постійно працюють над розмінуванням, роботи в них ще буде дуже і дуже багато. Бо ну, це просто десятки тисяч мін. Якісь з цих мін, які ми витягуємо
залишаємо собі, якісь знищуємо на місці. Снаряди використовуємо, повертаємо з задоволенням первинним власникам шляхом пострілу. От реально. Просто от у нас позиція така. Віддамо власникам їхнє, те, що вони загубили. Ми вже знаходимося півроку, по суті, та, в зоні бойових дій. На сьогоднішній день нашій бригаді це найдовше, бо в бригаді була започаткована так організація виїздів в зону бойових дій, що батальйон виїжджає на 3-4 місяці. Потім відбуває на ротацію, виїжджає інший батальйон. Одночасно там 2-3 батальйони з бригади перебувають в зоні бойових дій. Ми вже тут знаходимося півроку. І, власне, по рівню морально-психологічного стану особового складу я бачу, що ніхто нікуди виїжджати на відпочинок не хоче, категорично. Тому я, власне, прошу командира, щоб не виводив нас на ротацію, ми готові продовжувати виконувати завдання. Тому з морально-психологічним станом, якби, у людей досить все добре. Ми активно займаємося в той час, коли там обстановка нам дозволяє, активно займаємося підготовкою. Тобто ми проводимо навчання особового складу якимось новим тактичним варіантам застосування, готуємо до можливих дій, які можуть нас чекати в найближчий час. Людям цікаво. Знаєте, саме головне для військовослужбовця, щоб він не сидів без діла. Якщо грамотно і цікаво організовувати заняття, і солдат постійно задіяний в цьому процесі, він здобуває дійсно якісь корисні для себе цікаві навички, періодично ще й ці навички випробовує в реальних бойових діях, то і морально-психологічний стан відповідно в нього на високому рівні. Тому ще й бачите, весна зараз, тепло стало. Ну, настрій гарний, всі в очікуванні цікавих подій найближчим часом. У мене вже така була погана ситуація в лапках в попередньому моєму підрозділі, де я служив. Ми от все літо на Харківщині простояли в обороні, в певному районі оборони. Наші підрозділи постійно знаходились під вогневим впливом противника, артилерію їх там крили. Ми там намагалися огризатися, щось там організовували, якісь контрзаходи. Ну, тобто, такі йшли активні бойові дії все літо. І, ну, оскільки люди тоді були в нас і без підготовки, бо ми так, да, в началі, в самому початку війни зібрали батальйон, там київська операція, зразу всі з коліс там почали вчитися бути військовими, практично без підготовки, там якусь мінімальну ми їм встигли дати, і поїхали відразу вже туди, на схід. І потім от активні бойові дії, люди не привчені ще, да, організм навіть там не привчений до таких стресових ситуацій, люди дуже швидко втомилися. І десь під кінець літа ми реально попросили вивести батальйон на ротацію, бо, ну, люди вигоріли, їм було важко. І як тільки ми вийшли на ротацію, буквально через там 10 днів, через наші бойові порядки, де ми стояли в обороні, розпочався наступ харківський, оцей славнозвісний. І нам було так, да, дуже образливо, що ми все терпіли, а в самому прекрасному участі не взяли. Ні.